«Втеча або тиха моя вітчизна». Книгу закарпатського письменника Петра Ходановича презентували в Ужгороді. Видання друге отримали нове дихання, до якого увійшов одноіменний роман і два оповідання. Реальні події на Донбасі – в основі дорожнього роману, як назвав його автор. Восьмий рік – це страшно подумати. Друга світова тримала шість. Ми вже восьмий рік у стані війни. З ким? Народами-братами все-таки. Це так. Чому так відбувається? І оці проблемні питання, які зараз хвилюють всіх нас, я хотів зробити у цій книзі. Зробив своєрідний такий запозичення, не плагіат, а запозичення від Ніколая Рубцова, видатного російського письменника, поета. Роман, який побудований якраз на цих фейках, на міфах, на радянському міфі, на міфі, який зараз кормить росіян, на міфах, який формує телебачення і так далі. «Біле і чорне» – така символічна палітурка книги, що відображає суть роману. Вічну боротьбу добра зі злом. Автор орієнтувався при написанні на молодь. Варто додати, це ювілейне видання до 70-річчя Петра Ходановича. Крім літературного таланту, у нього великий художній талант, скульптор. Він учень Гарабка, учень Свиди, Василя Свиди, наших відомих. Значить, тут його книжка спеціально була. Я вже так зразу показую, що наскільки він багатогранний в своєму мистецтві. Можна сказати, драматург. Він такого широкого плану письменник. Тут він такий є, там десь рядками, абзацами, ну така. Любов до рідної землі, він такий був і залишається локальним патріотом, але він стає патріотом усього світу. Треба читати, щоб зрозуміти, звідки в нас оці негаразди у суспільстві, звідки в нас негаразди між людьми, між поколіннями, між батьками і синами. А він це вміє показати. Втілити у життя проєкт вдалося завдяки обласній програмі підтримки видання творів місцевих авторів, популяризації закарпатської книги, сприяння книгорозповсюдженню. Загалом, крім роману Петра Ходановича, ще 23 видання побачили світ. На це передбачено 1 600 000 гривень. Ми її видаємо якраз в рамках нашої щорічної події, котра в нас відбувається вже в 10-те, це книга-фест. От у нас вже є сигнальний примірник такої афіші. «Втеча або тиха моя вітчизна» буде представлена на книга-фесті. А Петро Ходанович писатиме і далі про сучасність, здебільшого для молоді. Каже, що це непросто, адже можна помилитися. Утім, захопливо і цікаво. Але саме головне – це важливо для суспільства, адже розкриває суть історичних процесів, що проживає країна.